І мистецтвом насолодитися, і Путіна вбити. У Дніпрі експонується виставка «Перформанс неприйняття». Майже 200 картин проводять глядача усіма стадіями прийняття війни. Однак, попри усі психологічні етапи, експонати виставки змушують не миритися з війною, а навпаки протистояти їй. Як у творчому симбіозі поєдналися інтерактиви та мистецтво у нашому наступному сюжеті. Ось у цій залі щоденно вбиватимуть Путіна. 30 бюстів рашистського вождя чекають своєї болісної і неминучої смерті. Так урочисто і на позитивній ноті відкрилася виставка «Неприйняття». Ми хотіли цією виставкою багато долучити уваги до того, що насамперед відбувається. Долучивши психологів, ми створили концепцію неприйняття по відомим стадіям – від заперечення до прийняття. Але концепція називається «Неприйняття», тому що ми вважаємо, що цю війну не можна приймати, а потрібно діяти, щоб перемогти, і робити це разом заради спільної перемоги. Пройти через заперечення, гнів, торг, депресію, прийняття і нарешті дістатися до рішучих дій. Кожна зала виставки – певний стан українця протягом 5 місяців війни. Проходячи кожну, відчуваєш різні емоції та трансформації, кажуть організатори. А путівник на креативній виставці – червона нитка, як символ сліз українців. Сльози – як символ того, що ми відчуваємо, не зважаючи на стадію. Просто кожного дня ми оплакуємо своїх близьких, ми в цілому страждаємо, і тому ці кроваві сльози, які з кожної зали відображені в нас в нитках, вони супроводжують нашого гостя від стадії до стадії, і на прийнятті вони скінчаються як символіка того, що потрібно зібратися силами, прийняти і почати діяти. Майже 200 картин, написані митцями з усіх куточків країни, кричать про війну. Про свою роботу розказує і Сергій. На полотні – його найбільша мрія. Це одне з трьох полотен, представлених на цій виставці моїх. Воно має назву «Контрнаступ». Власне, те, чого найбільше, мені здається, чекають всі українці. Коли ми вже поженемо цю погань, як найдалі з нашої країни і до її кордонів. На написання цієї картини мене надихнуло відео, яке я побачив в мережі і просто уявив дійсно, не розуміти, що це твориться на землі, можна подумати, що це десь якийсь просто космічні війни. Не тільки роздивитися картини, але й взяти участь у перформансах. Один із них – знищення Путіна. Відправляти в пекло бункерського імперця можна протягом місяця. Увесь цей час люди можуть донатити гроші на онлайн-аукціоні. Переможець обиратиме спосіб втрати Путіна. Організатори фіксуватимуть її на відео та викладатимуть у соцмережу. Зібрані гроші на допомогу ЗСУ. Загалом, окрім виставки, буде кожних вихідних по 2 івенти, які також роблять психологічну трансформацію разом із людьми. Це і такі психологічні лекції, і комунікаційні експрес-сесії, де люди спілкуються і дізнаються про один про одного щось цікаве та як вони переживали цю війну. Організатори зазначають, війна не тільки вплинула на мистецтво, але й кардинально змінила його. Деякі художники віднайшли себе в нових жанрах та стилях. І саме такі трансформації підвищили зацікавленість українською творчістю. Дуже мистецтво змінилося. Дуже багато художників, які працювали в одній техніці, вони перейшли на геть іншу. І ми можемо говорити про швидкість мистецтва, того, що всі перейшли на арт-діджитал. Не всі перейшли, а багато художників, які, наприклад, малювали олійними фарбами, вони перейшли в арт-діджитал, і тепер вони створюють цифрове мистецтво. Це пов'язано із тим, що тобі треба, швидко працювати, без тим, що вони виїжджали з-під бомбардувань, просто не маючи пензлів і не маючи нічого із собою, то, звичайно, у них були планшети, і вони на планшетах це все малювали. Виставка експонуватиметься до 23 серпня. Відвідати її можна за адресою площа Троїцька, 5А. Вхід всім, кому за 16. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».